Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Щойно приїхали на дачу і побачили, що наш озимий часник на грядці прив'янув, опустив листячка. Зараз покажу, як це виглядало. Ось листик, і він не тримає тургор взагалі. Таке враження, що хтось під'їв кореневу систему, чи щось з нею трапилось, можливо, згнило, і немає ніякого постачання. Інші листя вже відновилися, вони всі були такі пониклі. Можна дійсно злякатися, побачивши таку картину, але чому таке трапляється? Справа в тому, що останніми днями та ночами в Україні було значне похолодання, нічні приморозки, і навіть минулої ночі -1 градус був. Тому ґрунт, звісно, був значно остивший. І коренева система в холодному ґрунті зупиняє майже повністю свою роботу по постачанню води в надземну частину. І до того ж не було потреби постачати воду в листя, тому що з листів вода по холоду майже не випаровується. Зараз вночі було -1, а вдень +15. Тобто в надземній частині в листях часнику різко почались процеси дихання. Волога, яка була в цих листях, різко почала випаровуватись, а коренева система ще не перелаштувалася, тому що вона ще не відчула того потепління, яке трапилося в повітрі. Ґрунт, як відомо, прогрівається набагато довше, і тому, поки перелаштується коренева система на повноцінну подачу води, листя і будуть ось такі пов'явші. Друзі, я думаю, з цим все зрозуміло. Але незважаючи на те, що через деякий час листя відновлять свій тургор і знов стануть пружними, негативні наслідки стресу від похолодання нікуди не подінуться. І вони різко почнуть жовтіти. Та навіть зараз я вже бачу, що колір змінюється на більш жовтий. І в коментарях, до речі, мені також писали, що до похолодання часник стояв смарагдово-зелений, після холодів одразу став жовтий. Що робити і що з ним трапилось? А все дуже просто. Під час будь-якого стресу, особливо під час похолодань, процеси обміну речовин в листях будь-яких рослин суттєво порушуються, а в найгірших випадках вони руйнуються. При порушенні процесу обміну речовин, звісно ж, руйнується хлорофіл, який і є тою зеленню, що ми бачимо на листях. Починається хлороз. Хлороз від слова хлорофіл. Руйнується хлорофіл, значить, на рослинах ми бачимо хлороз. Щоб цього не відбувалося, точніше, щоб допомогти рослинам з цим справитись, ми будемо проводити обробку антистресовим препаратом Аміностар. Я за нього неодноразово розповідав в минулому сезоні, але для тих глядачів, хто чує за нього вперше, я коротенько хочу прочитати, а для тих, хто знає цей препарат, оновити трішки інформацію. Аміностар – це добриво-антистресант. Основна діюча речовина – 30% вільних амінокислот рослинного походження. А амінокислоти, в свою чергу, це будівельний матеріал для формування, розвитку та росту клітини. Амінокислоти швидко проникають в клітини, беруть участь у синтезі білкових і ростових речовин, поліпшують фізіологічні та обмінні процеси. Це саме те, що нам потрібно зараз викликати в наших рослинах – поліпшити обмінні процеси речовин. Що ми побачимо? Відновлює життєдіяльність рослин після стресів, низькі або високі температури, посуха, спека, холод, затоплення, надмірне засоленість ґрунту і таке інше. Затримує в'янення рослин під час осмотичного стресу. Саме наш випадок. Ми зараз бачимо, спостерігаємо на рослинах осмотичний стрес, в'янення рослин. Регулює роботу листових устячок для оптимізації водообміну та під час спекотної погоди. Сприяє синтезу хлорофілу. Ось це надважливо. Тобто ось цей порушений і зруйнований хлорофіл, від чого ми бачимо пожовтіння листю, він буде відновлюватися за допомогою цієї обробки. 2 мл розчину на 1 літр води. Якщо взагалі вам не потрібно розводити оприскувач 10 літрів. Давайте розведемо і разом проведемо цю живільну для всіх рослин обробку. Ми ж не тільки часник будемо обробляти, обробимо всі зелені рослини, які є на нашій дачі.
також додав прилипач, тому що він суттєво допомагає покращити засвоєння будь-яких препаратів при обробці, особливо часнику, цибулі, капусти та подібних рослин. Тому, друзі, прилипач обов'язково також використовуємо. Друзі, ось що можна зробити прямо зараз для всіх рослин, які постраждали від значних холодів.